Ранковий обстріл Миколаєва. Зруйнована п'ятиповерхівка, є загиблі та поранені. Брифінг Віталія Кіма. Яка оперативна ситуація в Миколаївській області? Жнива тривають. З якими труднощами аграрії зустрічаються на полях? Внаслідок ранкових обстрілів російськими військами Миколаєва 5 людей загинуло, ще 5 отримали поранення. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Одна з ракет влучила в п'ятиповерховий будинок. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи. О 6 ранку миколаївці прокинулись від потужних вибухів. Російські війська обстріляли місто більше, ніж 10 ракетами. Один зі снарядів влучив багатоповерхівку, пробив дах та вщент зруйнував квартири. Тут, окрім того, ще працюють правоохоронці, бо у результаті взриву дуже багато людей, які постраждали, зараз не можуть навіть деяких ідентифікувати, бо, як ви бачите, приліт, що знаходять частини тіл, вже тут на відстані 100-200 метрів від місця вибуху. Тому зараз тут будуть працювати криміналісти, збирати всі ці речі, а після того ми будемо вже тут наводити до вас. Станом на 17:10 5 людей загинуло, ще 5 отримали поранення. З них один працівник рятувальної служби. Ймовірно, ще 4 людини перебувають під завалами, повідомив пресофіцер головного управління ДСНС Артем Вагін. Близько 6:20 до оперативно-диспетчерської служби головного управління надійшло повідомлення про вибух внаслідок потрапляння боєприпасів та їх уламків в один із житлових будинків у місті Миколаєві. На даний момент роботи по розбору та пошуку постраждалих тривають. Під час рятувально-пошукових робіт сталося руйнування одного із елементів будинку і отримав травми один співробітник ДСНС. Від потужних вибухів прокинулася Людмила. Жінка з сином встигла сховатися в коридорі. Це їх врятувало. Зараз досі перебуває у шоковому стані. Слышим, що літять, що то літить, а що літить, не знаємо. Один раз бахнуло, второй раз бахнуло. А потім уже ми в коридорі з сином стояли. Почали виглядати акуратно з балкона. Смотрю, стоїть дим. Я думала, що от сюди попала, а потім так уже з балкона виглядаю, смотрю, що на дім попала. Тут ще люди пострадали дуже. Діставати поранених та надавати допомогу приїхав і загін оперативного реагування Червоного Хреста. Як тільки ми отримуємо повідомлення про обстріли міста, ми виїжджаємо на місце для оцінки і для оказання першої допомоги постраждалим. Ми допомагаємо в транспортуванні постраждалих, допомагаємо в роботі на завалах. Ну, а далі, вже по мірі ліквідації ТЧС, ми активно регістрируємо і перенаправляємо пострадавших. Від влучання ракети в одному з під'їздів зруйновані квартири від 3 до 5 поверху. Від ударної хвилі та уламків пошкоджені близько 8 житлових багатоповерхівок, повідомив мер Олександр Сінкевич. На місці влучання тривають роботи з розбирання завалів, пошуку та евакуації постраждалих. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. У нас зараз вже є дитячі садки та школи, які ми використовуємо для людей, які були тимчасово переміщені особи, тобто ми їх підготували і зараз будемо пропонувати всім, хто тут залишився без крову, або переїхати до нас, або евакуюватися далі. Головне зараз, щоб люди відійшли від шоку. Багато хто спочатку відмовляється, а потім погоджується з тим, що потрібно їм евакуюватися. Треба додати, що тут, окрім того, ще працюють правоохоронці, бо у результаті взриву дуже багато людей, які постраждали, зараз не можуть навіть деяких ідентифікувати, бо, як ви бачите, приліт, що знаходять частини тіл вже тут на відстані 100-200 метрів від місця вибуху. Тому зараз тут будуть працювати криміналісти, збирати всі ці речі, а після того ми будемо вже тут наводити до вас. Можете говорити про те, що це спальний район, що тут тільки п'ятий поверхівки, що тут люди живуть? Добре, давайте. Спеціальний район, ніяких об'єктів немає. Так. Черговий раз наголошую, що цей мікрорайон Ліський, це спальник, тут немає не те, що якихось військових баз чи військових об'єктів, а навіть індустріальних об'єктів. Сергій заходить до свого гаражу. Тут залишилося згорілий мопед, велосипеди, які вже не придатні для використання. Мікроавтобус та Citroen приятеля Сергія. Їх вогонь перетворив на металобрухт. Чоловік підраховує приблизні збитки. Автобус, скільки? 9 я брав, зараз він вже не 9. Мопед, 5 велосипедів, тут лодки були, тут магнітофони, не знаю. Вот эта машина товарища Citroen новая была, у меня 2000 года.
тисяч, ну, я не знаю, два гаража по 2000. До 20 тисяч, наверное, доларів. Руки чоловіка в сажі. Навкруги розкидані металеві уламки. Раніше вони слугували стінами, дахами для автомобілів. Ой, в телеграмі увиділа фотографії. И по фото поняла, что это, ну, где-то мы рядом. Ну, а потом у нас тут примечательный есть гараж двухэтажный. И увидела, поняла, что, ну, скорее всего, именно отпросилась с работы, приехала посмотреть. Ну, что увидела, то увидела. Машина в смятку, гаража нет. В общем, рак. В центре выбуху воронка 5 метров в диаметре, та стільки ж вглиб. Хотел бы сказать, что... Такое состояние вот у меня, у сына, как вроде не со мной, и вроде как это все во сне. Вроде я сейчас проснусь, и оно все будет как положено, как бы и раньше. Людей, травмованих або загиблих внаслідок вранішнього обстрілу на цій локації немає, розповів пресофіцер обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Ситуація в області на зараз складна, тому що лише завчора було випущено по Миколаївській області 11 ракет, там частина з них було збито. Вчора ми були без, ні, вчора теж загибли люди в місті Очакові, а з них 6-річна дитина і 3-місячна дитина зараз ще врачі борються за її життя. Сьогодні було 8 ракет, одна з них влучила в 5-поверхову житловий будинок. Зараз нас обстрілюють щодня в рази більше, в тому числі цивільне місто, обласний центр та інші великі міста, які дуже далеко від лінії фронту. Ми не можемо прорахувати, куди буде стріляти російський окупант, тому що вони не дотримуються жодних норм ведення військових дій і стріляють щодня по цивільним об'єктам. Тому в Миколаєві на зараз небезпечно, небезпечніше навіть, якщо порівнювати там з 3 тижні тому. 17 українців звільнено з полону. Додому повернули 16 українських військовослужбовців, з яких 2 офіцери та 14 солдат. Також звільнено одного цивільного. 5 звільнених важко поранені, які потребують невідкладного лікування. Клас, воздух навіть дишиться легше. І трава зеленіша, і небо голубіше. Антона, Сергія та В'ячеслава сьогодні разом з іншими військовими повернули додому. Більше 2 місяців чоловіки провели в полоні, тримали їх на території Росії. Я стояв в Краснолимані. Славік в Донецькій області, я в Луганській області був, а ти? Я в Донецькій області. Біжали почти по всій Росії. Да. Ми були в російських трьох госпіталях. Спочатку були в нашому Сватово, Луганську. Потом перевезли нас в Воронежскую область. Воронежская область, Россош. Потом Курск, потом Симферополь, Крым. На території Миколаївської області відбувся обмін полоненими між Україною та Російською Федерацією. На підконтрольну Україні територію повернули 16 українських військовослужбовців, з яких 2 офіцери та 14 солдат. Також звільнено одного цивільного, говорять в координаційному штабі з питань військовополонених. Їхніх полонених, нам повернули наших полонених. Це хлопці з різних підрозділів, з різних родів військ. Тут є і поліція, і повітряно-десантні війська, і збройні сили. Я думаю, що це показник того, що група по обміну працює. Звичайно, є, дасть Бог, найближчим днями буде ще відбуватися обмін, і в тому числі поранених. Тому працюємо над тими в різних площинах. Черговий обмін відбувся за формулою 17 на 15. 5 звільненим українським військовослужбовцям необхідне невідкладне лікування. Зараз їх везуть на медичне обстеження, повідомив народний депутат Ігор Копитін. Сьогодні состоялося обмін полоненими. Ми витягли 17 хлопців, із них 16 військовослужбовців, одна цивільна особа. На жаль, 5 хлопців наших були поранені, але запис їхньому життю нічого не заважає, все буде добре. А на жаль, ця процедура вона не йде так швидко, як хотілося б, але ми з координаційного штабу ми все робимо, щоб цей процес якнайшвидше мог рухатися, щоб хлопці наші скоріше повернулися додому. В кареті швидкою додому повернулись і Роман з Артуром. В полон потрапили, стоячи на Луганському напрямку. Там отримали важкі поранення. Що взагалі відчуваєте? Як... Радість, тільки радість. А де вас тримали? В госпіталі. В Росії десь? Так, і в Росії, і в Криму. А стояли ви де? На Луганському. Самі родом з Миколаївщини? Я ще не цілий. З Київського. Неймовірні просто емоції.
дуже приємно бачити очі хлопців. Ми дуже вдячні координаційному штабу і головному управлінню розвідки за їх роботу. Ми сподіваємося, що далі результати будуть ще більшими, ще кращими. І впевнені, що важка робота буде вестись доти, доки кожен герой не повернеться додому. Зустріти українських військових приїхала Тетяна. Брат жінки досі перебуває в полоні. Мріє про його повернення. Тетяна розповідає, востаннє він виходив на зв'язок 20 травня з території заводу «Азовсталь». Ні, мій брат не виходить на зв'язок зовсім. А де він знаходиться? Також мені невідомо. 20 травня останній раз він вийшов на зв'язок ще з території заводу «Азовсталь». Виходив на зв'язок, коли як? Коли йому здавалося, наприклад, там, 2 дні підряд вийти на зв'язок, коли його не було на зв'язку 4 дні, тиждень. Тобто дуже по-різному. Це був 13-й обмін військовополоненими між Україною та Росією. Робота з повернення усіх військових та цивільних до України триває, повідомляють в координаційному штабі з питань військовополонених. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина. Протягом минулої доби з 28 червня в області зареєстровано 26 пожеж, 13 з яких виникло внаслідок ворожих обстрілів. Через потрапляння боєприпасів та їх уламків виникли пожежі сухої трави, чагарників, сміття, хвойної підстілки та пшениці на відкритих територіях міста Миколаєва та Мішково-Погорілівської, Галіцинівської, Коблівської та Березнегуватської територіальних громад Миколаївського та Баштанського районів. Пошкоджені також житлові будинки, господарчі споруди та гараж з автомобілем у Первомайській та Мішково-Погорілівській громаді. Ще 3 пожежі виникли в місті Очаків, про які вже повідомляли. Ще 15 пожеж виникли з інших причин. Вранці російські окупанти завдали масованого ракетно-артилерійського удару по Миколаївщині. Після обстрілу Шевченківської громади загорівся пустий зерновий склад. Обстрілів також зазнали Широківська та Галицинівська громади. Влучання були переважно по дорогах між населеними пунктами та сільськогосподарських площах, внаслідок чого сталося загорання полів з врожаєм. Ворожа авіація нанесла удар ракетою повітряного базування Х-59 по сільськогосподарським угіддям Березнегуватівської громади. Без втрат. По Очакову ворог двічі вдарив реактивною системою залпового вогню «Смерч». За попередньою інформацією, постраждалих немає. По Миколаєву та передмістю ранком було випущено більше десятка ракет. Ворог продовжує атакувати портову та виробничу інфраструктуру, логістичні підприємства міста, але зухвало б'є по місцям ймовірного масового скупчення людей. Так, в передмісті Миколаєва зафіксовано влучання в базу відпочинку та у житловий багатоквартирний будинок і гаражний кооператив в самому місті. Триває робота рятувальників. Наразі відомо про 4 загиблих. Ще 4 особи отримали поранення і травми, серед яких один рятувальник. Інформація уточнюється. Українська авіація постійно підтримує наземні війська у веденні бойових дій. Про роботу військових льотчиків на південному напрямку Суспільному розповів речник командування повітряних сил Юрій Гнат. Подробиці під забороною. Росіяни полюють на українську авіацію. Кожен виліт на південь небезпечний. Ворог, за словами Юрія Гната, добре окупався та посилив лінію оборони протиповітряними засобами. Вони вилітають там, де треба, на вкрай важливих напрямках, коли є інформація про скупчення військової техніки, про скупчення живої сили, є інформація про те, що ворог планує нанести удари, скажімо, реактивною артилерією, градами, смерчами по Миколаївщині та Одещині. Тоді працюють наші хлопці, повітряні сили, піднімають авіацію, і авіація завдає удар. Понад 1000 бойових вильотів, 1000 авіаударів, вже навіть 1200 була цифра, здійснила наша ударна авіація. Це той час, як винищувачі, це МІГ-29, Су-27, патрулюють повітряний простір по всій території України. Тобто здійснюють, можливо, і перехоплюють ті ракети, про які ми говоримо. Ударна авіація – це штурмовики Су-25 та бомбардувальники Су-24М щодня здійснюють по кілька авіаударів по позиціях окупаційних військ на різних напрямках. Йде мова і про Харківщину, і про Миколаївщину, і про Одещину. Саме успішні дії нашої авіації дозволяють підтримувати і артилерію, і сухопутні війська. Застосовується ракетно-бомбове озброєння, яке в нас є на сьогодні, для знищення таких важливих стратегічних цілей, як переправи, скажімо, через Сіверський Донець, коли була знищена, це теж авіація працювала разом з артилерією, так само і склади боєприпасів, і склади пально-мастильних матеріалів. Це надзвичайно важливі от ті речі, які треба знищувати в першу чергу і позбавляти ворога, власне, його логістики.
Враховуючи ціни на продукцію, вартість зберігання і транспортування обмеженим маршрутом через порт Рені на Одещині, складно навіть повернути собі вартість вирощеного зерна, говорить керівниця ТОВ «Золотий колос» Надія Іванова. Підприємство, крім товарної продукції, спеціалізується на вирощуванні насіннєвого матеріалу. Можливо, це допоможе покращити баланс. Але наразі, говорить Надія Іванова, на ринку насіння немає визначеності. 2,5 тисячі озимини було. Ще ми досіяли трошки льону, не встигли до пуття посіяти горох, гірчицю. Те, що мали сіти, якась саме така рання група. Льон ще досіли, трошки ярого ячмію посіла, хоча розуміла, що вже пізнувато, але не втратити насінневий фонд, щоб 4 сорти хоча б трошки на розмноження було. Посіяла приблизно там по 50 гектар. І основна маса – це соняшник, і з-за того, що посуха, досі не можу посіяти брус. Цими днями збирають озимий ячмінь. Урожайність нижча, ніж зазвичай – 25-26 центнерів з гектара. Працюють на полях, де наприкінці лютого, на початку березня, точилися бої з російськими агресорами. Це залишки ворожої техніки після боїв, які точилися тут, на цих полях, наприкінці лютого і на початку березня місяця цього року. Багато таких подаруночків у нас, різноманітних на полях. У господарстві немає жодної одиниці техніки, яка б не постраждала внаслідок ворожих обстрілів. Також пошкоджені зерноочисна машина, виробничі будівлі. Все доводиться ремонтувати за власний кошт, бо війна – це форс-мажор, страховка не передбачена. Цей оприскувач придбали у кредит майже за 300 тисяч євро незадовго перед повномасштабним російським вторгненням. Деякі машини, зокрема комбайни, змогли відремонтувати. З цим агрегатом ще доведеться повозитися, розповідає заступник директора підприємства Ігор Олексєєв. Тут виведена вся система навігації, система підйому, опускання, кабіна, електроніка. Тобто він в такому стані, який зараз і не виїжджавши. Даже ни одного гектара не произведено опрыскивание. Обстрел произошел где-то в районе 7 марта, усиленный. То есть все были побиты, два комбайна сильно, которые мы в этом году восстановили, и механическую часть, и особенно электронику. Это сейчас можете увидеть, там они на поле уже убирают. Остаточні збитки підприємства поки підрахувати неможливо. Йдеться про десятки мільйонів гривень. Навесні не вдалося вчасно здійснити комплекс польових робіт. Через пошкоджену техніку, дефіцит паливно-мастильних матеріалів і добрив, необхідність вичистити поля від залишків бойової техніки та вибухонебезпечних предметів. Жодної державної допомоги не було. Хоча саме аграрна продукція була важливим фактором стабільності української економіки та наповнення бюджетів. Про це Надія Іванова говорить як аграрій і голова профільної комісії обласної ради. Я зверталася декілька разів, були розмови з головою облради, що ми будемо, як. Чи ми як орган місцевого самоврядування такого рівня будемо щось робити, будемо збиратися з того приводу, будемо щось вирішувати. Мені сказали, що наразі все вирішує військова адміністрація, немає сенсу нам нікуди лізти і ні в що якось вмішувати, бо на сьогодні немає такої законодавчої процедури навіть. Крім проблем воєнного часу, на врожай вплинули і природні фактори, говорить головний агроном господарства. Цілий рік посушний, було з осені сходи ми одержали, отримали пізно, і зима була така тепла, але безсніжна, без опадів. Весна така була, особливо були суховії такі весною. Ну, і за вологи ми втратили врожай в цьому році. Це для нас не характерний рік. Ми брали по 40 центнерів, 42-43, а в цьому році 25-26 центнерів. Ну, те, що є. На пшениці, каже, врожайність може бути трохи вища. Федір Бондар, Даніїл Сліж. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Тридцятого червня в Миколаєві очікується ясна погода зранку та хмарна з обіду і до вечора. Вдень синоптики обіцяють дощ із грозою, ввечері – дощ. Температура повітря коливатиметься від 21 градуса вночі до 30 вдень. Вітер північно-східний вночі, зранку зміниться на північний, а вдень південно-західний – 1,5 метри за секунду.
Відносна вологість повітря вночі до 86%, в день знизиться до 61%. Тиск 761 міліметр ртутного стовпчика.